Ми вітаємо усіх, хто приєднався до перегляду нашої програми. Програма під назвою «Студія Плюс» і традиційно ведучі Вікторія і я. Так, Володю, і сьогодні в нас, крім, звісно ж, інших якихось таких цікавинок, зокрема, згадаємо за свято, яке було буквально вчора, яке ми визначали. Тим більше, що це свято по новим правилам святкується кілька днів. І в деяких місцях воно 8 травня, в деяких 9, в деяких 10. Але не це головне. Головне, щоб ми про цей день, про цю подію ніколи не забували. Адже більше 70 вже років минуло від початку Другої світової війни. І з кожним роком все менше серед нас героїв, справжніх свідків тих подій. І тим ціннішою стає пам'ять про велику війну, ціна перемоги, якій мільйони жертв і тисячі подвигів. Тож ми попробуємо згадати факти, які характеризували цю війну. І щоб ти знав, Володю, 18 років в Радянському Союзі не святкували День Перемоги. З 1947 року довгий час це свято практично не відзначалося і було звичайним робочим днем. А вперше широко відсвяткували його в ювілейному 1965-му. Саме з цього року цей день і став вихідним. Ну і багато, звичайно, навколо цих подій різноманітних розмов. Дехто говорив про те, що може це і не зовсім свято, і інші назви вигадували для цього дня. Я вважаю, що найголовніше те, щоб ми не забували, що в ці роки загинуло дуже багато людей. Вони кожен вважав, що вони захищають свою батьківщину. На сьогодні вже багато думок розділилося, для кого яка батьківщина. Але як би там не було, але загибель людей – дуже така річ, про яку не потрібно забувати. Тому давайте, будь ласка, не дивлячись на всі зміни, які вигадують для нас чи те, чи інше керівництво, не забувати про одне, що в цій війні загинули наші діди, для когось це батьки. І це найголовніше про те, що треба пам'ятати і по можливості в ці дні відвідати якісь пам'ятники, могили, покласти туди квіти і згадати про ці події. І, звісно, шанувати не лише чоловіків, які на полі бою гинули, а й жінок, які їм допомагали. В різні періоди на фронті зі зброєю в руках виступало від 600 тисяч до 1 мільйона жінок. З них 80 тисяч були офіцерами. І 87 жінок отримали звання Герой Радянського Союзу. Понад 400 тисяч нагород і медалей не були видані саме радянським ветеранам. Причому причина була досить банальною. Медалі нагороди просто не встигали виготовляти. Ну і ось так одразу після війни Головне управління кадрів Міністерства оборони, архівні служби, воєнкомати почали активно займатися розшуком нагороджених. І до 1956 року було вручено біля мільйона нагород. А потім розшук майже припинився, однак 400 тисяч нагород, що залишилися, навряд чи коли-небудь знайдуть вже своїх героїв, ветеранів, вже практично не залишилися в живих. Тому ось так нагороди є. А людей знайти, звичайно, вже важко. Так, 334 населені пункти в Україні були спалені фашистами зі всіма мешканцями. Найбільшим містечком, знищеним під час війни, стала Корюківка Чернігівської області. За два дні із 1300 будинків були спалені 1290. Вбито й спалено 7 тисяч мешканців цього села. Ну, ось так трішки ми пригадали. Ще протягом сьогоднішньої програми, звичайно, ми теж будемо говорити на цю тему, адже ще раз нагадую, що не потрібно забувати прекрасний вислів «Ніщо не забуто, ніхто не забутий». Нехай він живе довго ще в нашій пам'яті, допоки є ті люди, які можуть на сьогодні розказати нам про те, наскільки це було нелегко відвоювати ось те мирне небо, під яким ми сьогодні з вами живемо. Нехай не зовсім мирне на Україні, але ж все-таки. Наша програма триває, тож залишайтеся з нами. Євросоюз. Останнім часом ця тема не сходить із вуст українців. Хтось боїться його неначе вогню. А хтось чекає на нього, як на манну небесну. Але ніхто не знає, чи правда там так страшно, або так класно, як малюють. Отож, ми хочемо розібратися у цьому, дослідивши шлях до ЄС тих країн, які ще не так давно перебували у так званому радянському соцтаборі.
Наша чергова зупинка – сусідня Румунія. Все немножко неопрятно и расхлябано, почти как в Украине. Но, в отличие от Украины, Румыния твердо стала на путь евроинтеграции и движется совершенно другим курсом. Сьогодні у випуску. Пілюля від самотності. Скільки коштує старість в Румунії? Це приблизно 150 євро або 80% пенсії. На чужих хлібах. Чому Європа так щедро годує Румунію? Це збільшує його вплив, потужності, ринок, а також вимовує недоброзичливих сусідів. Нові Ейнштейни. Або як Євросоюз взявся за румунський розум? Румунія стає вагомим гравцем у світовій науці. Перед нами дом социального обеспечения для людей с особенными потребностями. Здание было построено где-то в 30-х, а затем за деньги Евросоюза его реконструировали. И сегодня здесь тепло, хорошо и приятно. Ідея реорганізації будинку для літніх людей виникла у ради нашого повіту. Без грошей Євросоюзу її ми навряд чи провели б. Але щоб отримати гроші ЄС, спочатку довелося попітніти. Цілих 3 роки пішло на розробку проекту. Будинок перестарілих у маленькому повіті Ільфов у передмісті Бухаресту мав бути не гіршим за подібні європейські заклади. Якщо раніше центр мав 450 квадратних метрів, то зараз 1800. Але кількість пацієнтів залишилася така сама. Раніше в одній кімнаті мешкало по 7-10 людей, а зараз не більше 4. Раніше не було психолога, європейського рівня медобслуговування і сучасної техніки. Здесь совсем не так, як в українському домі престарілих. Чисто, уютно, спокійно. Стінам прикріплені спеціальні поручні для того, щоб було легше передвигатися. А двери обозначены значками различного цвета. В данном случае зеленый, обозначает, что люди в этой палате могут передвигаться самостоятельно. Наразі у центрі мешкають 49 інвалідів, які потребують особливого догляду. Тому тут позмінно працюють майже 30 фахівців. Медичне обслуговування надається цілодобово, 24 години на добу. До того ж, центр надає проживання, триразове харчування і всі потрібні медикаменти. Знімати дом престарілих нам запретили по етичним соображенням. Но люди там охотно общаются с журналистами. Одна из женщин говорила свободно по-английски, рассказала о том, что приехала сюда, потому что потеряла свой дом, потому что у нее нет близких. И здесь она живет в довольно нормальных условиях. Ей хорошо, тепло, у нее есть общение. Она может, когда ей грустно, пообщаться с психологом. Для них дуже важливо знати, що я тут присутня. Літні люди особливо емоційні. Їм потрібна елементарна увага і співчуття. Та відкривають двері до центру не безкоштовно. Ті, у кого є пенсія, платять за перебування у нашому закладі 620 лей щомісяця. Це приблизно 150 євро або 80% пенсії. Ці гроші плюс бюджетні кошти забезпечують румунським пенсіонерам європейську старість. І вона тут, повірте, в радість. Вчило то, як вони сиділи на кухні і грали в якусь настільну гру. Коли ми зайшли, некоторі з них були паралізовані, некоторі з очевидними признаками якоїсь страшної болезні. Но все они махали, здоровались, и создалось впечатление, что, ну, в общем-то, все, жизнь продолжается. Без допомоги ЄС такий рівень сервісу по відношенню до літніх людей просто неможливий. До слова, євронаглядачі тут – часті гості. Я навідуюся сюди мінімум раз на місяць, бо Єврокомісія перевіряє, чи всі гроші використані за призначенням. А я ще й перевіряю, чи дотримуюся тут необхідних стандартів. Але знаєте, найбільша нагорода для мене інша. Коли я приїжджаю сюди, то бачу усміхнених людей, які кажуть мені «Дякую, що ви це зробили».
Дом престарелых, который нам очень понравился, потому что там все было сделано хорошо, толково и правильно, на самом деле не соответствует новым веяниям в Европейском Союзе. Я считаю, что человека лучше не вырывать из его реальной среды, а обеспечивать ему нормальные условия для того, чтобы он жил дома вместе со своими близкими и соседями. Например, посылать к нему сиделок или давать каких-то социальных работников, но делать так максимально, чтобы он жил нормальной, обычной жизнью. Наразі Європейський соціальний фонд підтримує прагнення щодо передачі догляду за літніми людьми саме місцевим громадам. Ми хочемо, щоб ці люди не випадали з соціуму. У перший період свого членства з 2007 по 2014 рік країні було виділено 19 мільярдів євро. Це без врахування грошей, які пішли на підтримку сільського господарства. Сьогодні ми можемо говорити про мільярди євро, які ще може залучити Румунія. Утім, залучити мільярди не річку перейти. Потрібна чітка координація та контроль над коштами. Саме тому у 2013-му у Румунії створили Міністерство європейських фондів. Відсутність координації, наче пробка у пляшці, затримувала прихід до нас євросоюзівських грошей. Отож, ми розробили і запропонували Єврокомісії напрямки використання коштів для того, щоб зменшити розрив між Румунією та іншими країнами ЄС. Звернутися до фонду можуть не лише держустанови, а й приватні компанії, або просто громадяни, які готові розпочати справу з нуля. ЄС усім охочим дає шанс, та ще й гроші повертати не треба. Звісно, існують певні правила. Як отримати ці гроші. І даються вони не просто так, а для того, щоб створити нові робочі місця та активізувати економічну діяльність. Завдяки фондам у Румунії будують ферми, виводять місцеві компанії на міжнародний ринок, отримують освіту і дають зелене світло соціальним ініціативам. Політика Євросоюзу полягає у розширенні. Це збільшує його вплив, потужності, ринок, а також гамовує недоброзичливих сусідів. Утім, звичайних румунців більше хвилює вміст власного гаманця, а не європейська стратегія. Комунальні тарифи зросли, а наші зарплати залишились на тому ж рівні. Але я так собі думаю, якщо у нас тарифи такі, як в ЄС, то і зарплати мають бути схожими. Справді, у людей ще недостатньо грошей на необхідні щоденні витрати. Але це не через євроінтеграцію, а через економічну кризу. Нам довелося урізати зарплати людям і підвищити податки. Тим не менш, колись бідна посткомуністична Румунія давно обігнала незалежну Україну. Небольшой пример для того, щоб оцінити, наскільки румуни живуть лучше, ніж українці. Средняя зарплата в Румынии 1700 лей. Средняя цена отборного мяса 20 лей за килограмм. То есть на среднюю зарплату можно купить 85 килограмм мяса. В Украине средняя зарплата 3500 гривен. Средняя цена отборного мяса 90 гривен. То есть можно купить порядка 40 килограмм. То есть выходит чисто арифметически, что в Румынии люди живут в два раза богаче, чем в Украине. А тепер тут ще вдвічі швидше почне розвиватися наука, адже Євросоюз узявся за реформи і в цій галузі. Ми 15 років мріяли, що колись зможемо приймати експертів світового рівня у себе. Вже 8 років існує європейський проект, у рамках якого було вирішено створити 3 центри у країнах Східної та Західної Європи, адже у Румунії завжди була добре розвинена ядерна, а також лазерна фізика. Мекка румунських науковців – Національний інститут фізики та ядерних технологій «Хорій Холубей». Ось тут, в цьому маленькому неприметному будинку, люди займаються великими справами. Наприклад, тут розроблялася частина адронного колайдера. Чим вони тут займаються ще, ми зараз з вами узнаємо. Колись тут працювало понад 200 фахівців, зараз 60. Адже більшість фізиків-ядерників переїхала на роботу до Німеччини та Сполучених Штатів. Там бути науковцем вигідно. Зарплатня від 1000 до 5000 євро на місяць. Тим не менш, виїхали не всі. І тепер тут вирує життя. Центр ядерних исследований знімати можна не везде, тому що це ядерний об'єкт, і люди там займаються дуже серйозними, іноді навіть секретними речами. На перший погляд тут лише купа дротів та комп'ютерів, а насправді це десятки мільйонів доларів, вкладені у великий проєкт. За моєю спиною йде грандіозна стройка. Здесь будет располагаться самый мощный лазер в мире.
Простыми словами, это устройство, на котором будет исследовать, как разгонять частицы. А затем эту технологию будет применять в медицине, например, для лечения онкологических заболеваний. Ми, напевно, і не побачили б цю роботу, якби не гроші ЄС. І окрім того, що тут проводитимуться наукові дослідження, згодом планується надати доступ і приватним компаніям. Отож, ми ще й підтримуємо економіку нашої країни. Євросоюз надав великі можливості, але лише тим, хто справді того хоче. Ми переконалися у цьому на прикладі сусідньої Румунії. Наступного разу ми продовжимо розповіді про те, як членство в ЄС змінило життя інших європейських країн. Далі буде. І ось ми знову продовжимо роботу у нашій студії. Традиційно зустрічаємося з гостем, який завітав до нашої студії. Гость, гість теж традиційний, в традиційній рубриці, традиційний гість. Традиційно будемо говорити про щось таке добре, хороше, ну, тому що так хочеться. Вже занадто багато всього поганого навколо. Кажеш, традиційний, але все одно для наших телеглядачів я представлю нашу гостю. Це Вікторія Бондаренко, психолог психологічного центру «Добрий день». І сьогодні вона розповість нам, як же залишатися радісними і вміти дарувати цю радість комусь і, звісно ж, самому собі. Тож вітаємо вас в нашій студії з такою приємною, світлою темою. І, звісно ж, от так, найперше, що хочеться запитати, ми-то розуміємо радість як взагалі прояв почуттів. Вони можуть мати різну форму, наприклад, хтось може посміхатися, хтось може там навіть кричати від радості, хтось плаче від радості. Але як точно от з боку психолога дати якесь визначення цьому поняттю? Тому що ми інколи плутаємо і розуміємо під одним поняттям якесь інше. От з точки зору психолога, будь ласка. Вікіпедія говорить, радість – це. Ну, во-первых, я очень рада находиться здесь, слышу, у нас такая стабильность, все хорошо, тот же гость, та же студия. Тут у нас все добре, тут у нас радість, тут у нас все добре. Мне это нравится, так хорошо и спокойно у вас. Тогда к теме, да, что такое радость с точки зрения психологии. Я буду говорить с точки зрения транзактного анализа, это направление психологии, и он рассматривает радость как одно из четырех естественных чувств человека. То есть человек испытывает четыре чувства. Это страх, печаль, гнев и радость. И вот радость, она в отличие от всех остальных чувств, имеет возможность быть и в прошлом, и в настоящем, и в будущем. Радость – это биологическое ее проявление, это расслабление человека. Радость человек испытывает тогда, когда он удовлетворяет свои потребности. Вот когда мы удовлетворили свои потребности, мы 100% должны испытывать радость. А второе, что вы говорили, как-то мы там путаем, подменяем. Вот этот механизм очень часто присутствует. То есть люди склонны подменять одно чувство другим. То, что я слышала, там, плачем от радости. Нельзя плакать от радости. Плачем мы от печали. Но иногда не разрешаем себе печалиться. И в моменты, когда все радостно, ну, люди плачут. То есть эта подмена идет чувств, когда мы не подменяем чувства, когда мы испытываем их в то время, в которое должны испытывать, тогда проблем никаких вообще не возникает. Горе возникает тогда, когда мы забываем, что нам полагается в моменты радоваться. Тобто, дивіться, якщо людина справді, як говорять, плаче від радості, то це говорить, що вона просто подавляла якусь печаль всередині себе, і вона тепер про себе дала знати. Чи, можливо, вона не так вже й рада певній події і розуміє, можливо, про якісь проблеми, і це виливається у сльози? А то, що ви сказали в початку, це дійсно так. Коли ми не дозволяємо собі печалитися о якихось событиях, це відбувається як ну, нічого страшного, як би пройде, отрицання, переключення, що часто у дітей відбувається. Чоловік привикає до того моменту, що печалитися не є добре. Тобто, чоловік має бути сильним, або я сильна жінка, я не можу вести себе. Расплакавшись, все пройдет. Но проблема в том, что эти чувства, которые не отреагировались, они сохраняются у человека в виде таких, ну, называется в психологии, в трансактном анализе марки. То есть мы собираем определенные марки. Приходит какой-то определенный момент, стрессовая ситуация, что угодно, да, и человек может
пользоваться этими марками. То есть вот эта печаль в слезах, которая выливается. На самом деле, ну, невозможно. Ты выходишь замуж, допустим, да, ну, что часто невесты плачут. О чем? Ну, возможно, печалится, что она уже не будет с мамой, с родителями. Это один вариант, да, то есть как-то неотреагированная печаль. А вот она в радости, в стрессовой ситуации может и вылиться. Ну, тобто, можливий такий варіант, коли ми от зберігаємо, виходить, і накопичуємо це все всередині себе постійно. І коли з'являється така можливість трішки розслабитися, можна сказати, то потім виливається все. І радість, і печаль, і гнів, і себе, все, всі все марки, які можуть прорватися вже. Отоварились. Повністю. Тобто повністю вже, так можна сказати, вилилися все, що могло. Так, да, тільки горе в тому, що ситуацію це ніяк не рішає. Тобто ці сльози, вони не допомагають той же самій невесті, якщо ми к ній віримося, а печалиться о том, що вона вже не буде там в родительському домі, або о том, що вона вже не буде проводити стільки часу зі своїми дівчатками, подружками. Да? Тобто вона вже замужня жінка, у неї є якісь определені обов'язки. Якщо вона б відпечалилась, проговорила, що она прощается с той жизнью, да, и теперь ее ждет другая жизнь, было бы проще. Для этого, слава богу, в нашей культуре придумано очень много ритуалов, да, мы знаем, даже на свадьбе, где снимается венок, только это мало времени, то есть это хорошо, что это есть, но этому стоит уделять больше времени. Для чувств нужно время. Нужно не спешить. Знаєте, я пам'ятаю екзамен з біології, ось там одне питання, яке саме попало мені в білеті, було про те, що не можна подавляти емоції всередині себе. Тобто, наскільки це негативно чи позитивно на нас впливає. І, звісно ж, викладач запитав в кінці моєї відповіді, як же я роблю в своєму житті. Ну, я йому чесно зізналася, що дійсно стримуєш свої емоції, тому що, ну, ніби це вважається якось невиховано, неправильно проявляти свої емоції. Ось точка зору психолога на це. А, смотрите, є така ілюзія, міф, да, що неправильно там свої емоції проявляти на людях, да? Но в чому состоїть ситуація? Ситуація стоїть в тому, що у нас мало емоційно грамотних людей, які вміють правильно проявляти свої емоції. Тобто нормально испытывать тот же самый гнев, да? Тобто это, ну, эмоция такая яркая, да, и люди боятся гневаться друг на друга. Им не приходит мысль в голову даже, что гнев – это важное чувство, которое отстаивает мои границы. Потому что если я не буду гневаться, люди постоянно будут проверять, что можно делать со мной, что нельзя будет делать со мной. Мы терпим, собираем купончики, и дальше можем вылиться в какое-то агрессивное действие, то есть в крик, в скандал. И обычно это приносится домой, потому что там безопасно это делать. Либо человеком рвутся отношения, с который проверял эти границы, разворачивается, и все. А правильное проявление гнева – это четко понять, что сейчас происходит нарушение, и сказать об этом человеку прямо. То есть мне неприятно, когда так происходит. Да, я, ну, раздражаюсь на это. Я в дальнейшем прошу тебя так больше не делать. То есть вот это выражение гнева. Только гнева не накопленного. Место гневу здесь и сейчас, только в настоящем. Если человек злится на то, что было когда-то, или фантазирует, что вот я встречу того обидчика, и я же ему так расскажу, так покажу. Это уже свидетельство о том, что гнев накопленный. А когда гнев накопленный, он неконтролируемый. И это не есть хорошо для нашего тела, для нашей соматики. То есть мы сейчас переходим в такую отрасль психосоматики, да, когда человек начинает болеть от того, что эмоции накапливаются, и он их вовремя не реагирует на ситуацию. От ви дійсно зачепили таке поняття, коли ми злимося на одних людей, але, на жаль, можливо, через те, що вони дуже далеко, чи, можливо, їх вже навіть там немає в живих. Ми не можемо цей гнів виплеснути по адресу, і цей гнів потім, ну, в принципі, виливається на наших рідних, знайомих, або, як ми кажемо, під гарячу руку, хто потрапив. На першого ліпшого, можна сказати. Так часто, і деякі люди справляються з тим, що, наприклад, рекомендують там ходити до спортзалу, от займатися якимись фізичними правами, аби оцю агресію і стрес вилити дійсно не на тих людей, які це не заслуговують, а хоча б таким чином. Які можете ви поради дати? Чи це правильно, чи ні? Смотрите, гнів має свій возраст.
Если мы возьмем развитие ребенка, мы можем четко отследить, что в каждом возрасте ребенок испытывает эмоции. Да? То есть, когда ребенок вообще младенец до 6 месяцев, он как бы не будет ничего бить, да? не сможет бегать. То есть, тот же самый спортзал не подойдет. То есть, если человек злится, как 6-месячный ребенок, то есть, он сжимается, краснеет, его вот так цепенеет, это проявление гнева, то в таких ситуациях пробежка в спортзале ему никак не поможет отреагировать. Тут осознавание, на кого я злюсь, четкое, да, и другое отреагирование гнева. То есть я сейчас говорю о том, что гнев может проявляться по-разному. Иногда мы хотим ругаться на кого-то, кричать. То тогда стоит действительно брать такие упражнения, которые помогут отреагировать. Ну, понятно, мы не можем кричать там в доме на людей, а некоторые люди кричат в подушку, и это хорошо помогает, когда я очень сильно злюсь, когда мне плохо, я не понимаю, что мне делать, да, та же самая ситуация на работе. Моя задача — выйти, найти что-то такое, в что я могу покричать, либо покусать, либо пожевать, пожимать руки, мечи хорошо тут помогают, чтобы выплеснуть эту эмоцию не на человека, хотя бы так разрядиться. Если мы возьмем более старшие стадии проявления гнева, то тут мы будем уже говорить о том, что когда хочется что-то колотить и бить. Да? И нормально дома то же самое бить диван, бить подушку, но с осмыслением, зачем я это делаю. Я не имею права в гневе обижать себя, причинять вред себе, причинять вред другим людям и ломать вещи вокруг. Я должен о своем гневе говорить. Вот. В принципе, такий вариант, коли пішов в спортзал, побив грушу і заспокоївся, він можливий. Если он помогает человеку, человек должен четко дать себе ответ. Я злюсь, да? Что я хочу в этот момент сделать человеку? И тут пойдут какие угодно варианты. Я хочу его толкнуть, я хочу ему наговорить кучу обидных слов, или я хочу его ударить ногой. То есть это фантазия человека. Понятно, мы не пойдем бить начальника, да? Но мы можем взять, если я хочу его оскорбить, ну, такое у меня желание так на него позлиться, письмо, прописать это все, ни в коем случае не отправлять никакому начальнику, там, спалить, сжечь, убрать, но главное — вывести из себя вот эти эмоции, хорошо, чувства. Ну, це таке, знаєте. Если... Дивлячись, чого роблять зараз папір і чорнила, то я б не рекомендувала, думаю, лікарі погодились. Я хочу написати майонезом на шматку хліба. Це вже смішно. От такий чоловічий підход. По-разному бувати. Якщо я хочу його бити, я б'ю. Давайте все-таки трішки переключимось. Ми так розпочали з радості, перейшли якось в дуже таку протиположну річ. Зрозуміло, що коли людина розгнівана і все таке, то поняття радість, він від неї йде якомога подалі. Як навчитись людині все-таки знаходити ось такі хоча б дрібниці, які можна порадіти? Я думаю, що людина, яка... в якій багато є таких нюансів, що вона вміє радіти, то це поняття гнів буде в ній з'являтися якомога менше. Тому що вона зуміє навіть в поганому побачити щось хороше, посміхнутися, як ми говоримо. Ну, обезопасити себе чітко. І бути радою. Навіть якщо хтось каже, що якесь воно неправильне, у нього там якісь проблеми, він улибається, ходить. Але я думаю, що це нормальний хід, набагато краще, ніж десь в когось щось там кинуть, з кимось іти битися, з'ясувати стосунки. Тому переходимо до радості. Да, як давайте все-таки... з радістю. Так, з радістю переходимо до радості. Як все-таки от навчити себе уміти радіти якимсь дрібницям і знаходити в негативі, навіть знаходити якийсь позитив? Смотрите, ну вот это переключение... Взагалі, я вибачаюсь, чи з точки психології це не є тим, як я показую, трішки ненормальне в голові, якщо людина ось настільки вміє для всіх, на всіх негативно, а вона каже, та чого, нормально. Не, ну, если, смотрите, какая ситуация, если у нее какая-то безумная потеря, что-то там произошло, и она от этого радуется. Мы не берем крайнощі, мы берем такие легенькие варианты там. Ну, замазав з грязюки всі, кажуть, Боже, ти ж грязь, як же ти там? Та що, нормально, зараз помию. Зато давно хотів чоловіка помити. А тут такий привід ось в грязюці. Як варіант того, як можна знаходити позитив у якомусь негативі. Ну,
как-то вот эта мне тема переключения не особо нравится. Если я замазался в грязюку, да, ну, мне должно быть... Да, я так собі тоже, наприклад. Ну, по-перше, там хоча б деякий час мені ну, повинно бути сумно. Ну, шкода мені туфлі. Ну, дійсно, бо вони ж були трошки новими. Да? А далі вже, так, що я можу з цим зробити? То-то. Да? Що саме в нас? Ага. Ну, не саме. Ну, взяти ганчірку і витерти ну, з туфлями. Ну, я ж как-то хочу ж бути красива і привлекательна. Спочатку мені стане їх жалко, потім я щось зроблю для того, щоб їм повернути ход, а потім я буду радуватися, тому що, ой, яка я молодець, я змогла знайти рішення, і тепер у мене хороші туфлі. Вот так это хорошо. А если сразу отрицать, да, ничего страшного, куда-то там это... Ну, поки паника. Боже, что ж такое? А, ну, паника, это да, это страх. Слезы. Ну, это такое тоже... Це, напевно, треба просто усвідомити якось, змиритися, бо ти вже нічого не зміниш, і шукати шляхи вирішення. Ну, якщо вони є, добре, а якщо немає, ну теж змирися, називається, купуй нові. Бо вже який вихід. Смотрите, коли ми щось втрачаємо, нормально чуть-чуть попечалиться. Тобто в цей момент чоловік повинен відчувати печаль. Я потеряла чисті туфлі. Да? А, понятно, если бы я потеряла там близкого человека, я печалилась год, да, но с туфлями ситуация попроще. Я печалюсь там 2-3 минуты, сочувствую себе, да, и принимаю решение, что надо с этими туфлями просто взять тряпочку и их вытереть, то есть не оставаться в жертвенной позиции. А после этого действительно человек начинает испытывать радость, потому что ну, это закономерно, он радуется тому, что все хорошо. Его потребность ну, удовлетворена, он опять в чистых туфлях. Ну, я знову ж повертаюсь до того, що якщо людина от уміє ну, якось спокійно ставитися до якихось проблемних моментів, то це не є якимось там порушення психіки там, чи ще щось. Тобто це якби більш-менш, в принципі, може вважатися нормально. Смотрите, якщо у чоловіка є ресурс внутрішній, да, а он, у него все хорошо в банке там, поглаживания, в самооценке в своей, он не будет падать в яму, когда у него что-то, какие-то проблемы с туфлями. Он ну, будет искать выход из ситуации, он будет действовать, да, не полностью ударяться в чувства. Когда внутреннего ресурса недостаточно, вот тут срабатывают такие механизмы. Ой, Боже, а что же мне делать, а как же мне быть? И хорошо бы тут человеку попросить о помощи, потому что если он ну, самостоятельно не понимает, что делать с тем же самими туфлями, ну, обратиться как-то хотя бы спросить у кого-то, что же я теперь буду такий приклад з цими туфлями. Я більш життєвий привожу приклад, більш життєвий. Їду в село, знаходжу таку тарілку в українському стилі, ну, майже старовина там я знаходжу. Я І думаю, це ж треба якось її довести додому, щоб вже зберегти і те, і це. Замату її в газетку, ставлю в картонний ящичок і привожу додому, і ставлю в сарай. Стоїть вона собі там. Потім мені щось треба було негайно знайти, я шукаю і чувствую, як цей ящик падає з цією тарілкою, і я розумію, що я її довіз. Але я потім звертаю увагу і дивлюся, що вона ж ну, вона розбилася, але вона ж в газетці не розпавзана. Ага, в газетці не розпавзана, значить можна акуратненько склеїти і поставити. Я піднімаю ящик, спокійно ставлю і далі займаюся своїми справами. Хоча в душі було настільки жалко, не стільки тарілки, а того моменту, що як я думав, як її довести, як її там замотував, як її в ящичок ставив, як її акуратно віз. І в сарай поставило, це мені дивно. І в село. А що я так але за нею? Я до того, що ну я не кажу, що та я там такий ідеальний приклад, я до того, що все-таки можна навчити себе, от якось не впадати в якусь таку паніку, там не кричатись, не знести гараж там зі злості. Що Боже, як я міг отаке зробити? Ну да. А, смотрите, як я міг таке зробити, да, люди самообвинення да, йде, коли внутрі сили нету, так я ще й себе і додавлю. Ну, тим паче, якби це хтось звалив, да. То я б вже знав би на кого кричати. Ну, тоді ви мали право гніватися, це правильно. Тобто ви позлились би на чоловіка по-чесному. В тот момент, да, потому что это настоящее время, и вам причинили ущерб. Ну, нормально по-честному сказать, что я злюсь за эту тарелку, я ее так долго вез. Пожалуйста, в следующий раз будь
Аккуратно. Все, в следующий раз тарілка була одна. Ну, така радість. Інші ще знайдете. А як навчитися? От, у нас дуже багато стереотипів насправді. І ці стереотипи нав'язуються нам ще буквально з колиски. Потім, коли ми виростаємо, ми або можемо слідувати цим стереотипам, або коли ми розуміємо, що це, в принципі, нав'язано нам доволі було, як нам віднайти баланс і зрозуміти, що так, так роблять усі, а можна зробити інакше і не боятися так робити. Тому що от, радіти навіть на людях, у нас якось, ну, не прийнято, ну, не виховано. От там дівчина підбіжить до хлопця, обійме його, там, я не знаю, може вискочить на нього. І всі люди подумають, ну, так, осуджуючи, типу, що вона робить, оце, ну, як так можна, ми там свою молодість ходили, боялися взагалі, щоб там і знали навіть. От наскільки це правильно чи неправильно? Ну, стереотипи така віч, знаєте... Як я вивчаюся, як не плутати з традиціями? От, я ж о чому. Тобто, традиции, они даны нам, чтобы уберечь, да, ну, то есть какие-то стандарты, которые веками передавалось, и это есть хорошо. Стереотипы – это какое-то такое, знаете, засорение сознания. То есть в ситуации здесь и сейчас, вот как бы я, девушка может выбирать, хочет она так делать, либо не хочет. Она трезво оценивает варианты, что могут сказать люди, и как она к этому впоследствии отнесется. Если она принимает выбор. А, ну, со мной все в порядке, с парнем все в порядке. Ну да, даже если кто-то что-то скажет, это не означает, что это именно про меня. Это реальность другого человека. Бежит, прыгает, все там хорошо. А со стереотипами происходит следующее. Здесь и сейчас, когда я могу выбирать, у меня настолько засоренное вот это ощущение реальности, что я по-честному воспринимаю, что так делают только плохие девочки. И если я так поступлю, я автоматом перенесу себя к плохим девочкам. А я ж так не могу, потому что меня воспитывали хорошие. И тут ситуация человеку стоит... Очень сложно иногда самостоятельно разделять эти вещи. Поэтому вернуться в реальность и понять, действительно ли правда, что мой вот этот поступок сделает меня плохой. Какие аргументы на этот счет? Понятное дело, перед прыжком она этого делать всего не будет, но если мучает этот вопрос относительно там, стереотипов всевозможных, то просто это нужно либо на консультацию у психолога, либо самостоятельно дома сесть и прописать, и проанализировать. Только с точки зрения здесь и сейчас, насколько эта ситуация реальна. Так можна ніколи заміж не вийти, якщо дослухатися до всього, що не можна робити, щоб бути там порядною, там, чесною, ще щось там. Ну, то так можна такою порядною, чесною залишитися до 40 років, а потім сказати, нащо я б, лучше б я була дурочкою і стрибала на шиї тому, кого кохала, та вже була б давно і заміжні з дітьми, і з усім. Ну, це я не говорю як найкращий варіант, але все-таки, я думаю, що не на сьогодні радість. Относительно радості, мені хочеться сказати, дуже багато стереотипів в нашій культурі. О том, что радоваться – это есть плохо, да, то есть там «роды бы дурны», да, вот эти такие приказки. На цьому світі будемо працювати, щоб на тому світі породити, то есть сейчас радости места нету, да. Или там, последнее слышала буквально в госучреждении несколько женщин, и у них была какая-то веселуха, то есть им было весело, там посетители были, и идет фраза: «Чего вы смеетесь, або будете плакать на нараде туди?» Он говорит: «Да чё ж, сегодня же не пятница, можно». И так буквально за 10 минут вот собралось два таких непонятных высказывания относительно радости. Люди запрещают себе радоваться. Да, выясняется, что дуже смеешься, значит, будешь плакать. Да, откуда это? Что это? Почему? Какие доказательства? Приведи мне вот пять примеров реальных людей, которые вот смеялись, а потом плакали после этого. О чем это вообще? То есть, ну, это так навязано, так передается, что мы слепо в это верим. Ну, так же самое, как в черных котов, которые почему-то там приносят неудачу. Идут и радуются. Ну, а мы стоим и плачем. А мы уходим кварталами. Ну, тут, до речи, так. Вот тут с приводу державної служби, потому что часто вживало, что треба бути серйознішим. Ти не серйозний, то таке поняття. Відповідальність. Да, треба бути відповідальністю, серйозним. Мене коли запитують, що чого ти там, от дивися, тебе знайомий, там, той же генерал, то ще десь. Я не серйозний, мене не сприймають серйозно. Всі думають, та як це його поставити на якусь там відповідальну посаду, а він там КВНом займався, ще що. Ні, мабуть, це не серйозно. А чому там повинні бути всі серйозні? Ми дивимося на Верховну Раду і ржем, не наржемося. На всіх, кого не подивимося, скрізь, ну, сміхота там, клоунада та і все. То і на що ж там бути серйозним?
Ну, так происходит. Тут еще такая ситуация, ну, люди все разные, да, это зависит от, ну, личностной структуры, от структуры личности человека. То есть такое понятие, ну, в том же самом транзактном анализе, как детская внутренняя часть человека, да. И у кого хороший внутренний ребенок, тем людям, свободный внутренний ребенок, тем людям легче радоваться. У кого этот... Кажут, родите по-дитячему. Да. Так. То есть радоваться, то, что вы говорили, видеть прекрасное, замечать, там, творить, созидать. Детки ж как они, когда они видят цветочек или букашку, сколько они могут ее рассматривать? Да точно минут 10 вот там что-то рассматривают, им там что-то интересно. А взрослые, а что это, жук? Да? Ну, жук, пошли дальше, все. А, то есть какой жук, какие у него ножки? То есть вот эти все моменты, а взрослые пролетают. Сейчас скажу, треба покропить срочно. А, да, бо він полосатый. Да? Причитами добить його. Вот эту возможность у детей сразу как-то отбирают взрослые. И в конечном возрасте, когда детки вырастают, они становятся такими же взрослыми, которые, ну, часто не умеют замечать деталі. Дуже часто дітям, коли ти вже станеш дорослим, коли ти вже серйозно станеш все там сприймати уроки, вчити серйозно, що ти це, скільки можна балуватися. І так ми, тому так ми швидко там і відрізаємо це розуміння. Бути дитячим, бути радісним, не чекати того світу, а бути радіти тут. Дійсно, дітям дуже багато дається, к сожалению, запретів, але це не со зла, родители іноді просто не віддають цьому отчет, не розуміють. А ще можна спрацювати, що Віка сказала, ці традиції. Да. Ці, що ти скачеш, сусіди знизу що скажуть, да? Ну, то есть, ну, как бы, сусідам знизу можна объяснить, що наверху живе ребенок, как-то, а у нас вот дети как-то и сверху, и снизу. Ну, да, я понимаю, иногда мне неприятно, что они там, ну, то же самое я как бы осознаю, что это потребно сейчас в развитии ребенка. То есть сколько бы ему там, ну, не назидали, он все равно вот где-то это будет реализовывать. Цей момент такий не можна, в принципі, змінити. Дитина... Мені сподобалося, як розказували, як в Німеччині, в величезний супермаркет, і влітає двоє дітей. І несуться, і отак все, з полиць летить, все туди-сюди. Я кажу, Боже, у нас би, мабуть, і продавщиці вже порвали батьків би, прив'язали б десь тих дітей. А тут так всі спокійно подивилися, і хто запитує, кажуть, а чого ви там не зробили з уваженням продавщим? Що? Вони кажуть, а що ж, дорого, це ж діти. І так, ну, тобто розуміння, то навчитися сприймати, що поняття цієї радості, що для дитини, це, що вона пронеслася, там, все позлітало, це для неї щастя, як, мабуть, для дівчини, там, вийти за коханого заміж. І вона, Боже, нарешті, а тут дитина пронеслася, вау, ботинки, все позлітало. Действительно, была у нас группа актерского и ораторского искусства, и там, ну, тема была не с радостью связана, тема была с жестами связана. Я помню, мы делали упражнения, вспомните, нужно было, чтобы люди просто отработали жестами ощущения и перенимали жесты друг у друга. И задание было в следующем. Вспомните игрушку, которую вы хотели в детстве, очень сильно хотели. И тут начинают просто загораться глаза у людей. Теперь представьте, что вы ее себе купили, опишите, расскажите, какая она. И вот эти глаза, вот это то, что они описывали, это до такой степени большая радость. На следующей встрече происходит следующее. А я пошел себе и купил. Это так было хорошо. Я говорю, классно. У меня есть, ну, такая тоже моя особенность. Мне нравятся очень конфеты в Сельпо. Там такие коробки красивые, конфет, но они стоят, ну так, нормально, но не так бы мне хотелось шоколада, мне просто нравится их внешний вид. И, ну, я могу раз в неделю просто брать эту коробку конфет, ходить с ней, наслаждаться, а потом ставить ее назад. То есть мой внутренний ребенок получает массу удовольствия, массу радости. Так же самое можно ходить и в детские магазины игрушек, смотреть, и чтобы взрастить своего внутреннего ребенка и понять о своих потребностях, что я хочу. Потому что есть такое понятие, как сценарий без радости у людей. Да. Ситуация в том, что люди, проживая жизнь, ощущают радость. Это, ну, так что проще объяснить, когда мы думаем головой, и много мыслей, но мы не ощущаем своего тела, своих потребностей в прикосновениях, в каких-то ощущениях внутренних. И чтобы хоть как-то ощутить вот эту радость, человек может прибегать к экстремальному поведению, да, какому-то там, те же самые там,
прыжки постоянные с парашюта. Я не говорю о разовом попробовать, как это, да, когда это постоянно. Мотогонки, там, ну, какие-то вот такие вещи экстремального плана для того, чтобы хоть как-то ощутить свое тело, хоть как-то ощутить радость. Туда же мы можем отнести все зависимости, к которым прибегает человек, да, потому что, ну, это тоже дает ощущение тела. А на самом деле тут как бы выход научиться слышать свое тело вообще, что, как я, когда я трогаю какие-то вещи, когда я смотрю на что-то, когда я слышу что-то. Потому что, ну, человек видит всегда что-то, слышит, ощущает, начать об этом задумываться, а что это, и разрешать это делать детям. Это очень важно. От так, Віка. Будемо вчитися молоді родити. Тобі, як людині, яка веде програму «Вечірня казка», потрібно тему таку ввести. Для батьків, що, шановні батьки, дайте більше волі дітям, нехай вони нарадіються. Це через постскриптум, там дві хвилини для батьків. Так. Батьки, не забирайте ще дітей, я знаю, що їм хочеться додивитися мультик. Хай вони ляжуть на 10 хвилин пізніше, зате дитина буде задоволена, що вона прямо зараз взяла там і зробила, не знаю, того самого кролика там з паперу. Але вона от зараз їй захотілося, вона зараз зробила. А завтра вона вже, можливо, і не схоче ще на зло батькам, що вони не дозволили в той час це зробити. А батьки б часто б сказали, завтра зроби, вже пізно, завтра все зразу, завтра вже не буде хотіться, це правда. Да. Це дорослі бувають таке, що от хочеться зробити завтра, що от зараз, та зробиш завтра, і все, завтра вже як рукою. Або коли також виникають ситуації, дуже часто є ряд нагальних справ, які потрібно зробити, не які ти хочеш зробити. І є справи, які ти хочеш зробити. І ти стоїш перед вибором, і зазвичай, коли навпаки важлива справа, ти робиш те, інше, п'яте, десяте, і тобі так дуже, от дуже хочеться саме зробити щось інше, відійти від цього. Як краще зробити? Піти за своїм хочу, але можливо потім, ну як, якщо отримати від начальства, чи отримати там від свого викладача за те, що ти щось не зробив вчасно, чи змусити от себе сидіти, нудити, зробити таке завдання, піти і скласти його. Смотрите, ну ситуация разная. Действительно, когда это необходимо, эти правила не обсуждаемые, да, то, что там на работе сдать вовремя какой-то план и никак нельзя сдвинуть, то очень важно договориться с собой и пообещать себе, что я себя слышу, что я хочу пойти там на выставку, да, но у меня есть такая работа. Я ее делаю, да, но при этом я по-честному себя на второй день или там на третий день веду на эту выставку, потому что мое желание так же самое важное, как и обязанности на работе. То есть важно, когда мы заставляем вот это там терпи, давай, будь сильным, надо, то люди часто с таким, ну, драйвером, внутренним лозунгом забывают просить о помощи у других людей. Но они не верят, что им кто-то может помочь, или вообще, как это я так у кого-то что-то буду просить, это же неправильно. Тут тоже хорошо можно бы подумать, да, у кого я на этот момент могу попросить о помощи, чтобы справиться с этой работой, да, и о какой именно помощи. Потому что, ну, палка двух концов, некоторые люди могут этим манипулировать, а просто... Ходят и просят, поможи, да, поможи, а сам робит то, что как раз хочет, идет за своими бажаниями, и того он счастливый, и все еще как-то и не дуже. Не сильно, он потом получит расплату от этих людей, как правило, да, и подкрепит опять в себе убеждение, да, я бедняжечка все-таки, потому что обычно просят о помощи, я не могу, у меня не получается, ты знаешь лучше, о, ты Бог великий, помоги, кроме тебя никто не сделает, только ты. И второй человек, для кого важны эти слова, очень быстро может на это включиться. Боже, наконец-то, я Бог, да? Ну, я сейчас так утрирую, но если это внутренняя потребность в признании, там, несколько неудовлетворена, то человек на это купится, на этот крючок. Ну, в конечном счете произойдет вот эта манипуляция, произойдет расплата, никто обычно благодарности не говорит этому помощнику, да, если не по-честному была попрошена помощь. Поэтому тоже быть аккуратным, если просят о помощи, прояснять, в каких количествах, сначала расспросить все, что хочет человек, подумать и потом принимать решение. И любая помощь, она должна быть там 50 на 50, потому что это только с детьми, да, может быть как-то по-другому, и то с детьми маленького возраста. Щоб вже знала, що якщо ти допоміг, то і тобі допоможуть, такий взаємообмін відбувався. А от це, знаєте, як іноді читається так, я допоможу, вдруг мені допоможуть. Якщо такої домовленості не було,
Ну, не факт, что помогут. Поэтому... Не розраховуйте на це, що якщо ти будеш добрячком, будеш усім ходити допомагати, а потім в тебе щось стається, ти всіх просиш, і кажуть, ну, знаєш, в мене не виходить, я поїхав, в мене там сім'я, в мене там дівчина, я не можу тобі допомогти. І ти сидиш, думаєш, йо-моє, я ж усім допомагав, а як мені, то ніхто. Злися на себе, на них. І знову ж таки, потім вже наступного разу тричі думаєш, що тобі варто до когось іти. Завжди проясняєте, обсуждаєте, і це нормально задати побільше питань для того, щоб зрозуміти, в чому состоїть ситуація, чого хочуть від вас і що ви, собственно говоря, можете дати. Тому що мислі ніхто читати не вміє. А люди с вот этим лозунгом «радуй других людей», они чаще догадываются, что надо другому человеку, не спрашивают, прыгивают в такие отношения, помогают, а потом дуются, что их не заметили, к сожалению, или не отблагодарили. Гарная инструкция, когда идешь в банк брать кредит. Все спросить. Домовитися відразу, хто кому що буде. Там треба лучше з юристом. Ким хто може допомогти, яка радість з цього буде. Там лучше з юристом, тому що там другі взаємовідносини. Ну, часто між іншими друзі, вони якось бояться, в принципі, говорити, що от я зараз тобі допоможу, а мені там в п'ятницю треба буде цегло погрузити, то ти ж прийдеш і теж мені поможеш. Бо це якось, ну, уже воно трішки наче не так, особливо, коли це стосується ще грошей, там от кажуть, що якщо ти хочеш позбутися друга, то займи йому грошей, так. Як оці моменти, наскільки якось в нас не прийнято, обговорять, дуже багатьом важко це все обговорювати, що я тобі дам, наприклад, але дам тобі під відсоток, бо я не можу тобі дати там інакше, там якийсь, або на якийсь певний тільки час такого. А потім ми самі від цього страждаємо і вже злимося навіть на те, що там позичили тому ж другу. Действительно, очень важно открытое общение. И к открытому общению нужно приходить. Это за открытое общение у нас отвечает взрослая наша часть. Да, это такой определенный компьютер, который принимает решения, взвешивает, анализирует факты. И этой частью важно и нужно пользоваться в любых договоренностях. Потому что когда непроясненный контракт, а чем мы, собственно говоря, занимаемся, тогда непроясненный и результат нашего взаимодействия. Поэтому нормально, четко говорить людям и спрашивать по-честному. Ми ж боїмося ще й реакції другої людини, що вона скаже, а, я ж думав, ти мені друг, ти мені допоможеш, а ти отак уже від мене щось там вимагаєш. Ну, це опять ми повертаємося к темі своєї окейності. Якщо я розумію, со мною все в порядку, я маю право на свої мислі, на свої чувства і на свої дії, і я відповідаю тільки за них, в принципі, да? І не відповідаю за другого чоловіка, якщо це не ребенок, ще раз, я не в відповіді за другого чоловіка. Він може дати яку угодно реакцію, але в той же время я могу тоже отреагировать правильно, даже на неправильную реакцию. Я могу спокойно сказать, да, ну, я удивлен твоим таким восприятием. То есть мне важно с тобой оставаться другом, поэтому мне лучше с тобой по-честному отвечать. Краще, не ты мне ничего не вышибать, не я тебе. Давай залишимся друзьями. Давайте проставим крапочки над «и» на сегодняшней нашей розмові. Ми все-таки хотіли підійти до теми радості, але навколо неї, я думаю, знаходиться все те, про що ми сьогодні говорили. Тому що сама по собі поняття радість не може існувати. Людина не може радіти просто так і щоденно, щосекундно. Це теж якесь таке поняття тимчасове. А щоб до неї дійти, до тієї радості, потрібно в когось щось позичити, потім діждатися, поки тобі повернуть, навчитися спілкуватися з своїм керівництвом, ну і так далі, і так далі. Безліч складових. Без туфлій. Які... Так, залишити до туфлів дійти, помити їх нарешті. І тоді отримати таку радість. Для мене, наприклад, найбільше, що з сьогоднішньої розмови запам'яталося, та коробка з цукерками, про яку ми говорили. Чому? Тому що найяскравіший приклад для того, що якщо ти чогось хочеш, то пробуй хоч щось робити. Не говори, що те, чого ти хочеш, воно неможливе. Можливо, хоча б взяти, потримати в руках, порадіти, тому що ти дійти до каси, сказати, ні, це дорого, і повернути назад. Але сам факт, що ти це потримав в руках, а тим паче так само можна із іграшкою, з якоюсь потримати, що ти мріяв якусь там ляльку в дитинці, чи ведмедя якось. Принаймні, хоч щось пробуй робити. Не думай про те, що хтось прийде і за тебе все вирішить і принесе тобі радість в отій коробочці, в такій красивій, і буде написано «Радість для тебе, на, радій». Да, можна самому створити таку коробочку «Радість для мене,
И каждый день, да, каждый день бросать туда самые яркие воспоминания за день. Поверьте, они есть у каждого. Даже, ну, не знаю, там цветок на улице. Вот кофе я сегодня купила вкусное. Почему мне записать? Вкусный кофе. В конце недели можно просто перечитывать это. Это очень полезно делать с детьми. Родителям и детям. Тогда у них есть взаимное такое времяпровождение хорошее. Вообще есть, ну, простой секрет радости, да, элементарный, это хорошее, позитивное внимание, которое можно давать и брать у людей. То есть это признание другого человека на протяжении дня, это те же самые улыбки, хорошие слова. То есть мне нравится, как вы выглядите сегодня, это правда. Спасибо. Да. Мне радостно находиться в этой студии, и я рада знакомству с вами. Отож, ми не лише поспілкувалися про радість, а й намагалися по частинці радості принести одне одному. І далі, я думаю, ми продовжимо дарувати радість вам, дорогі телеглядачі.